Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Енергетична блокада загрожує економічній, енергетичній безпеці країни та відбивається на обороноздатності держави. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час спілкування з журналістами у Харкові. Вона може призвести до двох негативних наслідків. Перший – це тепло і електроенергія, зокрема, Харківська ТЕС у вас працює на вугіллі, що не можна припустити. Друге – це вялові відключення електроенергії, тому що вугілля, яке ми дуже добре при підготовці до зими зберегли, можемо втратити, виробити там за декілька тижнів по країні. Це означає, що не буде електроенергії. І ще один важливий фактор. Якщо зупиниться металургія українська, яка формує 12% ВВП і 20% валютної виручки в країну, це буде означати, що це підірве курс національної валюти в перспективі, зупиниться комплекс, в якому працюють біля 300 тисяч людей, а це відрахування і в місцеві бюджети, і заробітна плата людей. Це може призвести до дуже сильних руйнівних наслідків від таких дій. Тому я ще раз вкотре хочу звернутися до блокадників. Друзі, я проти того, щоб була контрабанда, щоб там були зловживання. Але якщо мова йде про економічну безпеку нашої країни, то наша патріотичність має полягати в тому, що ми маємо стати на державницьку позицію і зрозуміти, що за місяць, за два, навіть за три роки провести переорієнтацію національної економіки, коли нахабно, буквально за лічені місяці, агресор зайшов в нашу країну, неможливо. Тому я закликаю всіх справжніх патріотів подумати і про справжніх українців. Понад 80 учасників АТО Великокучерівської ОТГ так і не отримали гарантовані державою земельні ділянки під будівництво житла. Все через те, що її просто немає у сільської ради. Тому вони хочуть, аби їм виділили її з території Придністровської дослідної станції садівництва. Деталіше – Наталя Синюсик. Учасник АТО Микола Гаврилюк демобілізувався ще у 2015 році. Відтоді очікує на виділення йому земельної ділянки під будівництво. Нам сказали, що в межах сільської ради що землі немає. Ці землі, які відносять до дослідної станції, були надані Великочерівською сільрадою на той час для користування. Ми не требуємо, Бог знати що. Ми просто просимо, щоб нам виділили там по 10, по 11 соток до того, щоб можна було хоч щось зробити. У аналогічній ситуації ще понад 80 учасників АТО Великокучерівської ОТГ, а це жителі п'ятьох сіл громади. Я перед тим, як відбути в зону АТО, була записана заява там на землю. Після того, як я звідти приїхав, мені сказали, що якщо я хочу отримати землю, тут уже так, як отримують ці АТОшники, то мені потрібно було відказатися від тої землі, щоб отримати цю землю. Тепер вирішується, виходить, що назад та земля, що я тоді отримав, до цього рішення ніякого значення немає. Ця земля знаходиться в межах Великокучерівської сільської ради. Проте нині нею користується Придністровська дослідна станція садівництва Національної академії аграрних наук України. Для того, аби виділили частину з цих земель для атовців, представники громади зверталися вже до різних інстанцій. Ми неодноразово звертались на дослідну станцію, до Кожухарзіна їде, неодноразово звертались в Київ, в обласну раду. І нам постійно була відмова, що землі нема. Саме тому нині вирішили прийти і зрушити справу самим, аби необхідний пакет документів підготували спочатку від дослідної станції. Тим паче, що практика відведення земель під будівництво саме у цій місцевості є. І понині тут інтенсивно забудовують ділянки. Це буде постанова, що ця земля вилучається під будівництво іменно для АТО. Це буде постанова. Тому що все вилучення землі, усі ці застройки, то було вилучення постанови. Академія дає дозвіл на вилучення цієї. І ми тоді свого балансу знімаємо з державного акту, знімаємо це і передаємо на баланс сільської ради. Вона вже переходить в комунальну власність, є наказом, актом передачі, і тоді ці люди зможуть отримати земельні ділянки.
Але про яку територію нині йде мова, поки що не зрозуміло. Точний лише один факт – якщо відведуть цю землю, то вона буде призначена лише для учасників бойових дій на сході України. Наталя Синюсик, Богдан Танасічук, телеканал «Буковина». Власники авто на іноземній реєстрації розблокували рух на трасі Чернівці-Порубне і вирушили до голови облдержадміністрації Олександра Фищука. Нагадаємо, власники іномарок хочуть, аби вартість розмитнення автомобілів, які ввозяться в Україну, становила 500 євро. У середу вони заблокували рух на трасі Чернівці-Порубне, розклали намети та оголосили безстрокову акцію протесту. Однак нині свою позицію змінили. Прокоментував ситуацію телефоном голова громадської організації «Майбутнє Буковини» Валерій Романюк. Вимоги свої вчора оголосили – це розмитнення авто до 500 євро, пониження цін на тарифи на електроенергію, на газ, на решта комунальних послуг, а також вирішення питання по малому та середньому бізнесу, які зараз потерпають від рішень влади і податкової. Вкратце так, три питання у нас було, які ми зараз будемо у зверненні до нашого губернатора. Дорогу ми розблокували десь близько 30 хвилин тому назад. Ну, губернатор пообіцяв, що підпише це звернення, відправить на ім'я президента, прем'єр-міністра, а також голови Верховної Ради. І вже побачимо по факту, якщо вони приймуть щось, то будемо жити і працювати далі. Якщо ні, то ми показали, що ми будемо стояти до кінця. Тобто фур було більше 300 з одної сторони, такі, як їхали, з другої трошки менше. Але з сторони кордону було дуже багато. Другий раз ми будемо стояти довше. Це по проханню нашої поліції. Ми зняли блокаду. Так, люди хотіли ще стояти, поки ми не вернемося від нашого голови обласної ради. Ну, це ж не перша і не остання наша акція. Як повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону, рух на міжнародній трасі на Румунію поновлено. Проблеми з перетином кордону автівками у пункті пропуску Порубне немає. Цінник сюрпризом. З початку лютого в Україні подорожчали продукти харчування. На буковинських ринках додали в ціні майже всі групи продовольчих товарів. Насамперед – яловичина та гречка. Фахівці ж прогнозують, що ціни зростатимуть і надалі. Проте, на чому доведеться економити, розкаже Мирослав Солонар. Біля цих м'ясних рядів майже немає покупців. Нинішні ціни стали для них страшним сном. Продавці кажуть, знизити їх не можуть, адже подорожчали корми. А вирощувати свійських тварин дуже дорого. За даними фахівців, цього місяця на 7% зросла ціна на яловичину та свинину. Пов'язують це із збільшенням закупівельної вартості худоби. Продавці визнають, ціни таки підскочили. Деякі ж покупці на м'ясі почали економити. Звісно, піднялися ціни. На наскільки? Конкретно не пам'ятаю, скільки, але є. Ну, гривень, можливо, 3, десь так, в середньому. М'ясо, наприклад, я брала по 55, по 60 гривень шию, зараз вона вже 70, 75. Прийшлася, ну що я можу купити? Тут взагалі нічого. Лише кілограм домашньої ковбаси обійдеться в мінімум 150 гривень. Та це поки людей не спиняє. М'ясо, добре м'ясо. Чи не найбільше ціни на ринку збільшилися на рибу. Якщо, наприклад, до нового року кілограм скумбрії коштував 58 гривень, то зараз дешевше, як за 62, вже ви не знайдете. Поласувати рибкою захотілося і пану Івану, проте цінник на ній виявився для нього сюрпризом. Тюди рибину, що не по карману риба. Куди стоїть кіло риби взяти? Невозможно. Подорожчала на ринку і гречка. Якщо раніше кілограм ще можна було знайти за 30 гривень, то тепер по 32. Вартість овочів фактично не зростала протягом останніх місяців. Із продуктів соціального набору тримається ціна хіба що на молочну продукцію. Та, за словами продавців, це тимчасово. Оце 60 гривень кілограм, так? А сир? Сир по 35 гривень. І як? А сир піднявся? Такі ж самі ціни, кажуть, як того року, як в цьому році. Нічого не піднялося цього. Серед очевидних причин подорожчання майже усіх груп товарів економісти називають підвищення мінімальної заробітної плати та збільшення витрат виробництва. Прогнозують, що ціни ще більше підуть вгору. В
виробники будуть себе страхувати. Виробники будуть страхувати себе від валютних ризиків і будуть піднімати ціну, тому що все-таки закладається в ціні і долар, закладається євро в ціні, тому вони відповідно будуть себе намагатися застрахувати. Також вони себе будуть намагатися застрахувати і від підняття податків і від зменшення субсидій. Ну і плюс також варто очікувати спекуляції. Підняття ціни воно не спричинить те, що люди будуть купувати цю продукцію менше. Зростання ціни на 20% не буде сприяти тому, що люди будуть купувати на 20% менше. Не може повпливати на цю ситуацію і держава, адже з 1 жовтня 2016 року вже не регулює ціни на продукти харчування. А тому нині все залежить від виробників. Ніяким чином ми зараз не можемо впливати. Вільні ціни – це ціни, які встановлюються вільно за згодою продавця і покупця. Ми чекаємо роз'яснення і пропозиції від Міністерства економіки, розвитку і торгівлі. Від чого відмовлятися, а на чому економити, доведеться обирати більшості буковинців. Фахівці заспокоюють, 2017-й не стане сенсаційним у плані ціноутворення. Принаймні кількаразового подорожчання товарів не прогнозують. Мирослав Солонар, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина». Депутатів у керівники комунальних підприємств. Схоже, це гасло стає актуальним для забезпечення життєдіяльності чернівців. Принаймні, такий висновок можна було зробити, вислуховуючи народних обранців під час пленарного засідання сесії Чернівецької міської ради. Вже за традицією, перш ніж розглянути питання порядку денного, депутати запрошували до мікрофона чернівчан, які прийшли в сесійну залу зі своїми проблемами. Одна з них – відселені сім'ї під час зведення багатоповерхівок, які, попри обіцянки забудовників надати їм житло, тривалий час вимушені винаймати для проживання помешкання, витрачаючи значні кошти сімейного бюджету. Ми від сьогодні будемо всі спати біля міської ради. Це ми вам говоримо від усього слова і від Божого, бо тому що Бог все бачить. До кінця місяця проплата наших квартир, далі ми не будемо знімати ніяке житло. Як то кажуть в кіно, да? Утром деньги, вечором стулья. Спочатку квартири, а потім всі інші питання по забудовнику. На превеликий жаль, є сьогодні багато недобросовісних, я б так сказав, забудовників. І ми сьогодні маємо приклад, це проспект 116. Ось сьогодні вже вдруге до нас прийшли люди по фірмі «Ріка», яка є забудовником. Потрібно нам працювати з усіма забудовниками. І якщо вони є недобросовісні, ці забудовники, то, мабуть, робити все, щоб зупиняти будівництво на їхніх майданчиках і наводити з ними порядок. Для цього є правоохоронні органи. Та найбільше побили горшків депутати після виступу водія Чернівецького тролейбусного управління, який звинуватив керівництво підприємства у безгосподарності та на поділ «свої та чужі», що безпосередньо впливає на заробітну плату. А за те, що балакучий водій вже говорив про проблеми тролейбусників раніше на сесії, його хочуть звільнити. Іванічик Іван Антонович, подойдя ко мне, сказав, що він мене накаже за те, що я його осоромив на все місто на сесії міської ради. Накаже, переведя мене з лісарем без моєї згоди. 14 февраля мене визвали в нарядну, ознакомили мене, точнее, дали мне новую инструкцию водителя троллейбуса, не дав мне возможности ознакомиться, и начали настаивать, чтобы я в ней расписался. Я попросил время. Это было 14 января. 15 января меня вызвали к начальнику управления, мне дал начальник управления персональное попереджение, что через 2 месяца меня звільнит, если я не подпишу эту инструкцию. Депутати майже в один голос заявили про створення комісії, яка має перевірити господарську ситуацію в тролейбусному управлінні. Посипались звинувачення і на адресу міського голови. У підприємстві є, хочете назвати ще орган, який навіть не створений смотрящими, а там зараз є СС-наглядач імені Олексія Павловича Каспрука, який одноосібно приймає рішення, як йому керувати підприємством. Основне питання тролейбусне управління на сьогоднішній день – це важкий фінансово-економічний стан. Коли допомогу чи відшкодування через сесію треба вибивати місяцями, коли на тарифи встановлені мораторії. Іванічик не заплатив зарплату, як ви вважаєте, ну, маленьку. Куди гроші дів? Кишеню? Створіть комісію, розберіться, розстріляємо його там на території. Хочете ви піти покерувати тролейбусним управлінням? Вперед, завтра підпишу. Хочу побачити результати через рік. Слово взяв і керівник тролейбусного управління Іван Іванічик. Я скажу по товаришу Йолику. Значить, ситуація слідуюча. Раз, щоб другий раз вже мене так принижувати серед городян, я вже теж не буду дозволяти. Значить, слідуюча. Товариш Василю,
був засуджений, значить, перше робоче місце, яке він прийшов, це тролейбусне управління. Значить, 6 років він працював нормально. Зараз він хоче бути в тролейбусному управлінні авторитетом і рішати всі питання. Ми такого йому допускати не можемо. Як відомо, від перестановки доданків сума не змінюється. Хто б не очолював тролейбусне управління, технічний стан чернівецьких тролейбусів не зміниться. Вихід лише один – оновлення парку машин, на які потрібні значні кошти. А їх у міському бюджеті немає. Європейський же кредит депутатів не влаштовує з різних причин. Так і живемо. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Нелегальна міграція і, як наслідок, незаконна трудова експлуатація. Тільки сусідня Польща повідомила про надання віз понад мільйону українців, з них близько 4 тисяч – молоді. Ті, хто не влаштовується на роботу офіційно, постійно наражаються на небезпеку торгівлі людьми. Хто переймається цією проблемою у нашій області та які напрацювання компетентних органів, дізнавалась Марина Буличева. На Буковині всього 6 осіб отримали статус постраждалої від торгівлі людьми. Торік змінили законодавство і тепер фінансова допомога таким особам становить 3 прожиткових мінімуми. Таку грошову і, головне, юридичну підтримку надає Департамент соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації. Я буду сьогодні Департамент соціального захисту населення і Національна поліція, Головне управління Чернівецької області, відділ по боротьбі з злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. І наше громадське об'єднання – це фактично є таких 3 ведучих суб'єкти, які здійснюють заходи у сфері попередження торгівлі людьми, надані послуг постраждалим, які постраждали від торгівлі людьми, і правового захисту. Їдуть не від хорошого життя, а для того, щоб утримати сім'ю, заробити кошти, покрити борги. Основа полягає все-таки в загальній економічній ситуації в країні. Як тільки покращується ситуація, зменшується відповідна кількість порушень в сфері торгівлі людьми. Окрім державної підтримки, існують ще й громадські організації, які переймаються проблемами осіб, постраждалих від торгівлі людьми. Так, лише за 2016 рік Міжнародна організація з міграції допомогла 1151 українцю. Серед найпоширеніших країн, до яких виїжджають громадяни задля пошуку роботи і в яких відбувається незаконна трудова експлуатація, на першому місці – Російська Федерація, на другому – Польща. Серед тенденцій останніх років – внутрішня торгівля людьми пов'язана із ситуацією на сході нашої країни. 94% серед постраждалих, які було виявлено у 2016 році, це люди, які зазнали трудової експлуатації. З них 60% – це чоловіки, що є такою яскравою відмінністю від попередніх років, коли в нас переважаючою кількістю постраждалих осіб це були жінки. Згідно з Кримінальним кодексом України, відповідальність за злочини, пов'язані з торгівлею людьми, передбачена статтею 149. Нині у слідчому відділі поліції області перебуває одне провадження за ознаками кримінального правопорушення, пов'язаної із трудовою експлуатацією. Під час досудового розслідування з'ясувалось, що буковинець у 2011 році під приводом офіційного працевлаштування вивіз до Москви 9 осіб. Обіцяв високу заробітну плату – $600 США. В подальшому вказана особа, переслідуючи корисливі мотиви, націлені на власне збагачення, передала зазначених осіб без їхньої згоди в руки третім особам. Унаслідок чого останні, не маючи можливості виїхати на територію України, були змушені працювати на там виробництві протягом 6 місяців. На даний час в рамках досудового розслідування підготовлено запит про міжнародну правову допомогу до Російської Федерації і плануємо на коротші терміни скерувати туди, на територію, в компетентні органи. Ті злочини, які пов'язані із перетином кордону, особливо Російською Федерацією, вони, на жаль, заходять в тупик через те, що ми не маємо інформації з боку Російської Федерації про тих, хто експлуатував встановлення осіб, про обставини, як відбувається. Ви розумієте, що для суду це дуже важливе. Фахівці переконують, головне – попередження таких випадків. А отже, закликають людей, які мігрують до інших країн, робити це легально, їхати на роботу лише до перевірених роками роботодавців, не купуватись на високі заробітні плати. В разі, якщо особа опинилася у ситуації трудової експлуатації, звернутися до громадських та урядових організацій, які переймаються цією проблемою. Марина Буличева, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Речі та одяг отримали переселенці зі сходу України та Криму, які нині проживають у гуртожитку в селі Кострижівка Заставнівського району. Акцію організували рятувальники спільно з обласною організацією Червоного Хреста України. Нині у цьому гуртожитку проживає 11 родин, які були змушені виїхати з тимчасово окупованих територій. Не всі сьогодні мають можливість придбати нові речі. Дуже добре, що ви привезли допомогу, тому що допомоги треба. Зараз немає таких фінансів, щоб покупати собі одежду. Знайшла багато одежди для дітей. Я скільки вже тут часу, я вже багато раз тут бачу, що до нас постійно от так от приносять і продукти приносять, і речі якісь-небудь там от допомогу. Рятувальники та представники організації Червоного Хреста також поспілкувалися із вимушеними переселенцями. Дізналися про найбільші потреби, обіцяли допомогти. Працівниками нашого управління були зібрані речі, теплі речі, дитячі, взуття. Все це ми акумулювали, привезли для переселенців в Кострижівку. До нашої акції також долучився Червоний Хрест обласний. Своєю допомогою. Таку допомогу ми постійно надаємо нашим переселенцям. Недавно ми провели акцію по збору гуманітарної допомоги для постраждалих міста Авдіївки, і керівництвом управління було прийнято рішення таку ж акцію привести і не забути людей, що приїхали на територію нашої області. Загалом на Буковині проживає понад 2000 вимушених переселенців із Донецької, Луганської областей та Криму. У Чернівцях відкрили виставку предметів військового вжитку у рамках культурно-мистецького проєкту «Військово-польовий арт». На експозиції представлено понад 100 експонатів – ящики від боєприпасів, гранатомети, гільзи, технічні засоби, прапори батальйонів, фотографії бійців із передової. Все це привезено із зони антитерористичної операції і перетворено на твори мистецтва майстрами з усієї України. Культурно-мистецький проєкт за рік існування об'єднав більше 70 митців декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва з 22 областей України. Ідея належить рядовому бійцю добровольчого особливого батальйону спеціального призначення «Золоті ворота» Павлу Ротару, який протягом тривалого часу збирав артефакти з передової. Я їхав на ротацію, кидав автобус та їхав. Всі везуть там свої баули, де там, ну, особливо коли зимою, там зимові речі і все інше. А я ще таке везу ящики, там різні ящики, ці набиті гільзами, тканиною набиті. Ну, все таке от везу, кожен раз привозив це все. Домовляюсь, відправляю. Знову привезу, домовляюсь, відправляю. Майстри вже працювали. Ну, десь тут 90% із того, що тут ви бачите, ідеї в мене в голові виникли. Отець Федір, крім місії духовної, займається різьбленням по дереву. Інколи їздив у зону АТО, тому радо погодився на пропозицію товариша – допомогти і оздобив дві скрині для боєприпасів. Хотів зобразити і показати те, що все ж таки українське мистецтво народне, воно вище, ніж те, що несе смерть. Тобто це є життя. Виставка експонувалась вже у 15 областях України. У обласному краєзнавчому музеї триватиме до 15 березня. На цьому випуск завершено. Бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі!